Віддайте наші квартири. З такою вимогою понад сотня людей перекрила одну з центральних вулиць Борисполя на Київщині. Ми вже розповідали цю історію. 12 років тому люди купили квартири в новобудові, але досі не отримали ані ключів, ані документів на своє житло. Чи зрушила справа з місця, розкаже Анастасія Старовойт. Я така жінка, що я на Любомира піду. Пані Віра разом з чоловіком купували квартиру для сина ось у цій новобудові. Та за майже 12 років переїхати сюди зась довелося шукати інше помешкання. За 12 років ми вже зуміли зробити житло. Як нам тяжко не було, ми зробили це житло, щоб він міг з дітками, двоє онуків вже. Таких, як вона, більше сотні. За квартири заплатили, а документи і ключі не отримали. Забудовнику мало грошей, вимагає доплати. Люди звернулися до поліції, та й там не одразу отримали відповідь. Після того, як ми зробили запрос в адміністрацію президента, нам прийшов відповідь офіційний з Бориспільської прокуратури. О том, что 12 апреля следователь закрыл дело. Но это при том, что были все признаки шахрайских дій нашего забудовника. Представники місцевої влади кажуть, вони на боці інвесторів, адже компанія забудовника жодних дозволів на введення будинку в експлуатацію не має. Програли в нас суд з приводу пайової участі і невиконання цих зобов'язань. Знаєте, що роблять? Йдуть в обласне ДБК, не до нас, бо ми не приймемо. В обласне ДБК дають там хабаря, стверджують для правоохоронних органів. І вдумайтесь, вводять в експлуатацію одну чергу. І пишуть, згідно рішення суду, в якому чітко написано відмовити забудовнику в його зобов'язанні нас міської ради, щоб ввести в експлуатацію. Керівники компанії збори інвесторів проігнорували. Решта працівників розбіглися по території. Навіть подивитися, в якому стані придбане житло, люди не змогли. Ви не будете показувати квартиру? Ну, будемо, ну тільки ж ну, не такої кількості людей. Хай приїжджають. У нас субота є офіційно той день, який показуємо квартири. Або від консьєржки не вимагали ключі від помешкань, її взагалі закрили в сторожці. Вказівка керівництва – нікого не пускати. Так, вам що, хлопці, долю показати чи що? А чого ви? Ану, берете хто камеру. Вас закрив? Убирайте камери, я сказала по-хорошому. Кажу, бабуля, хто вас закрив? Убирай камери, я сказала по-хорошому. Убирайте отсюда. Ми маємо право зайти в свої квартири і їх увидіти. Підтвердіть мені, що ви владелець квартири. Обурені люди перекрили одну із центральних вулиць. Люди впевнені, закон на їхньому боці. Якщо забудовник не прислухається до інвесторів і цього разу, ті в свою чергу обіцяють піти на більш радикальні міри. Анастасія Старовойт, Олексій Шматов, новини телеканал Інтер.